Hello everyone. I'm on my way to Kyiv because I'll have the occasion to meet again with the President Volodymyr Zelensky, with the Prime Minister and the members of the Parliament. And we know that the Ukrainians are resisting and they are fighting. They are fighting for their land, they are fighting for the future and the future of their children. Із таким гаслом голова Європейської ради Шарль Мішель прибув до Києва. Насамперед бельгієць провідав українських оборонців у госпіталі, також віддав шану полеглим захисникам. Однак головна мета візиту – політика – зустріч для розмови з президентом Володимиром Зеленським. Як і завжди, у нас був дуже змістовний діалог, змістовний візит, змістовні переговори, а в такий важливий випробувальний час для нашої держави, коли потрібна максимальна концентрація всіх спільних сил. Під час зустрічі Володимир Зеленський обговорив із Шарлем Мішелем посилення санкційного тиску на Росію, кроки для реалізації формули миру та процес вступу України до Європейського Союзу. Україна, Європейський Союз вже досягли вагомих історичних результатів у нашому історичному зближенні, але ми працюємо над тим, щоб досягти ще значно більшого. Наша мета – повноправне членство України в Євросоюзі. Окрім того, Шарль Мішель виступив перед українськими нардепами на пленарному засіданні Верховної Ради. Українці, і сьогодні я приїжджаю в Україну, аби сказати вам, народові України, що ми, українці, разом з вами. На знак подяки за підтримку та допомогу Україні голова Європейської ради з рук президента Володимира Зеленського отримав орден за заслуги першого ступеня. Окрім того, ім'я бельгійця з'явилося на Алеї Сміливості. Це вже третій візит глави Європейської ради Шарля Мішеля в Україну під час повномасштабного вторгнення. Вперше після 24 лютого він приїжджав у квітні 22-го року. Тоді, крім столиці, Шарль Мішель відвідав звільнену від російських окупантів Бородянку, а в травні побував в Одесі.